Добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки». Ми з вами в хліві. Мої кози нині пастися не йшли, бо дуже сильний дощ. Сильний і дуже сильний. Він йде або сильний, або дуже сильний. Ну, я у баню не хочу. Накосили трави, їм дали їсти. Зараз ще дам гечки, гарбузика. Всього їм дам їстоньки. Ну, вперед я їх попою. Це у мене сироватка в відрах. Після сиру. Ой. Да, кузульки? Ну, пий. Вони в губі пили. А нині не жарко, то вони не дуже пити хочуть. Ну, сироватку вони полюбляють. Зараз понапуваю. Так, показую, як стоять мої кози з козлами. Ось так вони прив'язані. Зараз попідстеляю. Ось. Їсти подаваю, і буде порядок. Трава у вас є, у вас трава теж є. Ось так п'ють мої козульки-мазульки. Да? Отак мої стоять, жевжики обидві, вони разом так стоять. Так, Біла, ти хочеш? Даю тобі, Біла. Пий. Зараз, козел, Біла нап'ється, дам тобі. Ага, штурмив голову і виняти не можеш, ото будеш знав, куди страмляєш. Ага. Ой, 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 дайте, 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 люди сироватки, то ж прийми ногу. Бо ж відра не маю як поставити. От хто-хто, він сироватку полюбляє. Бугайчик мій. Вриднуйчик мій. Не хоче ходити розпутаний, мусить бути спутаний і все, інакше ніц не буде з того діла. Не дає козам пастися, гони за ними, а вони ніяк погуляти не хочуть, все. Ще п'єш? Ну, пий. Сироватка свіжа, тепла, я ще йому сир робила. Все, ну як хочеш. Кицька моя ти! Ти будеш пила сироватку? Не хочеш сироватки? Ні. А ти хочеш. О, ти така пропасть, що ти хочеш. За тебе й мови нема. Ось таке діло. Ось так вони п'ють сироватку. Питали, як п'ють сироватку. Ось так. Зараз малі вам дам. Почекайте. Що моя шоколадка? Мухи ловиш, нюхаєш. Що? Мордяшки малі. Малі мордяшки. Все випила, вже нема, що ще будеш? Ти б, навірно, лопла під сироватки не уступила бся. Так, а ну розступилися, доньки. Отут ціла проблема. Тільки двох мають пити, бо якщо одну пускаєш, то та друга не п'є. То не інтересно. От як дві разом борються, оце добре пити. Ось так вони п'ють. Ой, ой, ой! Люди, порятуйте. Казали, чого не показуєш кози? От вам кози. Бо я зараз гоню мало кози. Що, хвати з вас обох. Ану, повернулися. Повернулися. Мала, ти як стала? Ану. Хочеш пити, ні? От ти такий козьол вредний. Ти не хочеш, да? Пей, козліна. Це моїх два ще осталося. Кастрати. Ну, я їм зараз даю зерно. Даю гарбуз. Ось. І вони їдять лучше, щоб набралися жиру. Все. Тікай. Ну, куди ж ти пхаєшся? Ну, на, пхайся.
Зігнувся вдвоє, пий так. Сироватка, це є смачно. А воду, кажуть, пий сама. Ось так. Таке воно життя. Всіх дядь добренького. Така води нап'єся. Живіт тріщет, а душа їсти пищить. Ця сироватка я не перегонила. Її ще раз не варила рікоти. Ну все, хвати, козьо. Тут ти дивися, не витягнеш відра. Хвати з тебе. Бо ти луснеш один з другим. Від сироватки вони не відкажуться. О, ось так, повертайся. Ні, по очереді. Пийнеш. Ось так. Мішка вже з'їла траву. Ой! Була б. Вийшла з телефона. Ще трошки докинем. Зараз ще принесемо гички. Вперед поставимо гарбузи з'їдять з вівсом. Я показувала, як вони їдять, ну, яке я їм даю їсти. Та є тут такі діла. Ладненько. Козів я своїх показала. Всі на місцях, як стояли, так і стоять. Нікого нікуди я не прибирала. Всі на своїх місцях. Ось такі то діла. Так що, всім гарного дня. Чи гарного вечора, мирного неба. Все саме найкраще. Будемо зараз терти гарбуз, напувати. Все? Напилася. Добре, на кнопка. І годувати моїх кузульків. Ось таке то діло. Так що всім удачі, миру, любові, скорішої нам перемоги. І всього самого найкращого. До зустрічі. Па-па-па-па.